І тому що я ще попередньо дав згоду на те, що буде створена окрема група, яка буде досліджувати перебіг подій і надавати певні висновки для того, щоб все ж таки внести пропозицію президенту країни щодо питання начальника Генерального штабу. З приводу Муженка? Так. Мова буде йти про ступінь його компетенції в прийнятті надважливих рішень під час військових операцій. Ми будемо аргументувати, що посадова особа не є професійною, адекватною може бути в прийнятті рішень в ситуації, яка склалася. Тому що це надважливо. Ми можемо в бізнесі вести перемовини про будь-що. Під час війни ми втрачаємо людське життя, і це надважливо, кожне рішення, яке призводить до втрат і погіршує ситуацію на фронті. Ми повинні переконати президента, що нам потрібен більш професійний керівник Генерального штабу. З військових дій ми отримали певну кількість офіцерів середньої, молодшої ланки, вищої ланки, які своїми безпосередніми діями на лінії зіткнення з Російською Федерацією довели спроможність приймати адекватні, розумні рішення і заслуговують на підвищення. Тому що саме під час бойових дій ми бачимо, хто із офіцерів є професіоналом, а хто є кар'єристом під час мирних подій в країні. Одна справа робити кар'єру, коли ти відповідаєш так точно і все буде зроблено, а інша ситуація, коли під час бойових дій ти своїми справами, командирськими рішеннями, аналітичними рішеннями спроможні вирішувати ситуацію на фронті у свою користь.